Герої творять історію. Шлях Слобожанської громади до незалежності, як і шлях України, непростий. Україні зараз 30, громаді – 6. Історія Слобожанської ОТГ розпочалася у 2015-му. І завдяки спільним зусиллям місцевих успіх не змусив чекати. За цей час тут зробили більше, ніж за десятки років до цього. Реконструкція шкіли, спортмайданчиків, зведення нових будівель, розбудова медзакладів. Проте на цьому громада не зупиняється. З нагоди 30-го ювілею Незалежності в селищі Слобожанському урочисто відкрили пам'ятний знак захисникам України. Також до свята організували прапорну ходу та привітали почесних громадян. Козаки, захисники країни у Другу світову, воїни-інтернаціоналісти і наші сучасники, що всю секунду боронять Донеччину і Луганщину. Саме завдяки їм кожен з нас незалежний. У Слобожанській ОТГ українських захисників вважають героями державотворчості. І щоб вшанувати їх, з нагоди 30-ї річниці у самому серці селища громади встановили вічну згадку – пам'ятник захисникам України. Слобожанці з перших днів бойових дій на Сході добровільно йшли захищати державні кордони, щоб щороку святкувати незалежність України. Щоб пам'ятали діти наші і пам'ятали громадяни України, які живуть от тут, є небо, є ці будинки і все остальне. Ми є незалежні, ми є люди, ми є національна нація. Це підтримка наших воїнів, які зараз знаходяться на війні, це згадка згадка про всіх загиблих наших воїнів. Це пам'ять, це наша історія, це наша Україна. Відсвяткувати 30-річний ювілей незалежності України у Слобожанському зібралася вся громада. Синьо-жовтий стяг майорів від новоявленого пам'ятника захисникам аж до святкової сцени. То була прапорна хода. Ми громада-новатор, громада-переможець і, саме головне, ми лідер децентралізації. Якщо ми разом, то ми сила, ми незалежні. І цю незалежність сьогодні треба підтримувати якби на всіх рівнях. На урочистостях танцювали гопака і співали українських пісень. Місцевих ентузіастів нагородили грамотами та подарунками. Відзначили й двох почесних громадянок Слобожанської ОТГ. Ми за те, щоб громада була квітучою, красивою, багатою. Добре і щастя вам у кожній родині. Щиро дякую ще раз кожному, хто долучився до цього свята. Воно правда прекрасне. Люблю наше Слобожанське. І звичайно йому процвітання на багато літ наперед. Попереду у Слобожанської громади безліч амбітних планів. Особливу увагу приділятимуть новоприєднаним територіям. А успіх, кажуть люди, у згуртованості. Адже роблячи щось для себе, розбудовуємо і всю Україну. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.